нас їх зібрала і по секрету нам сказала, що чарівність в ній від мами. І тому вона така прихожа, що на маму трішки схожа. Ми сьогодні весну зустрічаємо і мамусеньку святом вітаємо. Привітаю нас, і любов. А зараз
давати молочку, а воно спало, спало, прокинулося, дивиться, а мами немає. І почало шукати маму.
читаємо вірші і співаємо пісеньки. Хочеш послухати віршики про маму? Да. Так. Діма Демчук знає віршик для мами, він приготував. Знаю я слово найкраще у світі. Тепліше від сонця, міліше від квітів. Слово – це пестить, любить і гріє. Душу дитячу вселяє радість. Ой, молодець. Діма Кожана. Ну, віршик він теж приготував для своєї мами. Він сьогодні настоящий джентльмен. Це мама, що вчора давали їм м'ясо. Це їхня хата моя. Мама, ця очі змій. А діти змій, я тебе йду, бійся Саші. Мамо, добре, що ти є? Є та сонечко моє. Та я її там ноти. Так і хочете ноти. Так і хочете ноти. Нагарніся, надобіся. Я тебе люблю набіся. Коли дорослим тону, та ж любити не перестав. Yeah.
мама, вони слухняні, ввічливі. Правда, мами? Так. І до тебе ніхто гучний не піде. Ну і не треба, якісь ви неправильні діти. Якщо не вирізнувати, то ще що можна вдома робити. Не розумію. А в нас, дівчатка, не ледачі, роботяжки мають дачу. Вміють прати, вишивати, вміють ще й допомагати. Thank you.
для мами, і для бабусі, і для татусів приготували сюрприз. Thank you.
відчиняється. Не відчиняється. А ну далі. Скриня, відкрий. Мерці, відкрийся. Я тобі на козі. Не відчиняється, діти. А що треба, щоб скриня? Будь ласка! Скажіть, будь ласка! Будь ласка! Багато сів називала. А ну давай скажемо. Скриня, відчинись, будь ласка. Скриня. Відчинилася. Що ж там є? Дивіться, яка цукерка велика. Вирідуля, ти сама її з'їси? Ні, поділюся з діткою. О, яка вихована стала наша Вирідуля. Поділиться вона і з дітками. А може тут нема нічого? Давай ще почеркуємо, як ми цю цукерку будемо ділити. Давай ще раз почеркуємо. Так, закриваємо скриню. Ми сьогодні на святковий день і всі мрії збуваються. Що ви зараз хочете ділити? Давайте, давайте, плеснули ніжками, ніжками подмухали і всі разом подмухали на скриню. Так, ну відчиняємо. Що ж ви тут у нас є? Що там є? Ось ми березня, де святок всі жінок, ось ми березня, де пропустимо.
бабусі, маму, треба привітати.